Аж якось, погодьтесь, дивно було. Компанія TP-Link з її досвідом у бездротових технологіях, при її авторитеті та завойованою часткою ринку, в часи, коли більшість виробників електроніки спробували себе у сегменті смартфонів та планшетів, ну чому? Аж ось минулого грудня усе стало, можна сказати, на свої місця. А нещодавно перші смартфони від TP-Link презентувалися і у нашій країні, і уже, зазначимо, оперативно надійшли в наші магазини. Родове, так би мовити, ім'я вони зберегли. Воно, бачите, викарбуване на передній панелі. А уже позаду власне ім'я цього нового смартфонного бренду. Nefos – це від грецького «хмара», що зайвий раз якначе підкреслює наміри виробника освоювати трендові сучасні технології. Лінійка ж сучасних Nefos'ів сьогодні складається з трьох трубок. Усі вони несуть позначку C5 в назві. Найменший 4,5-дюймовий смартфон C5L. Власне, C5 – 5 дюймів діагоналю екрану і вершина нинішнього модельного ряду. C5 Max. Він іще на півдюйма більший. Їх технічне начиння росте відповідно до габаритів апарату. Тут і процесори з різними частотами, і екран на роздільність, і оперативна пам'ять, і бортова, і ємність батареї, навіть обидві камери. При цьому у флагмана Макса вони уже на вельми достойному рівні. 5-мегапіксельна фронталка та 13-мегапіксельна основна. З об'єднувальних факторів назвемо двосімність цього нашого тріо. Екрани IPS типу, Android 5.1 на борту. Зрештою, поговорити тут є про що, навіть з урахуванням нашої певної збалованості розмаїттям пропозицій у цьому сегменті. А от детальніше про це поговорити ми плануємо вже найближчим часом. Ну, цікаво ж, погодьтесь.